районній райдержавної адміністрації, районної ради. Вітаю всіх присутніх з цим чудовим святом. Бажаю міцного здоров'я, творчої наснаги, щедрих здобутків, злагоди і взаєморозуміння. Нехай ваші мрії збуваються, добрі справи множаться. Вичерпної енергії вам, радості та щастя. Святом! Вітаю вас з закінченням школи випускників. Вітаю з канікулами всіх дітей, тому що це сонце спеціально для вас. Ви маєте набрати сил для того, щоб восени прийти сюди здоровими і готовими черпати те, що вам будуть, те, що будуть сіяти вчителі. Ми сьогодні одягнулися дуже урочисто. Хочемо святом привітати, святом променисти. Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, і дорослим стати хочеться мені. Ви скажіть мені відверто, та не вже ніколи. Вчителька не викликала тата й маму в школу. Ви зізнайтеся відверто, як старе знайоме, чи вас лаяли за двійки у школі і вдома. А як вивчимо усе і багато знаєм, зуби мудрості у нас враз повиростають. А сьогодні хай щастить на дорогах ваших, хай піде на користь вам смачна шкільна каша. Сьогодні ваше свято, та незабутня мить, ми хочемо побажати. Осенний звонок густые слезы, взрослая лежит, сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Осенний звонок густые слезы, почти тебя мы дали в розы. Все-таки сложно, любовь и не так забыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разберутся друг от друга. Новый мир откроют все дамы учебники. Фото ты снимаешь первые каникулы, ты по всем скучаешь. Последний звонок. Слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, пустые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, пустые слезы, учителя. Мы дарим розы, и все-таки школа. Мы будем тебя любить. Мы будем тебя любить. Мы будем тебя любить. Мы будем тебя любить. Да, говорите, что это.